розумійте, будь ласка, політика – це, якщо ми говоримо про вибір, це є можливість для виборця оцінити. От ви проголосували за партію регіонів чи за Тегівку, вони вас обжухали, обдурили, і тепер ви, знаєте, що, кусаєте нігті, думаєте, що робити? Андрій Міщенко вам дуже добре привів приклад Галичини. Галичина в свій час голосувала за Ющенка, але коли Ющенко обдурив Галичину, що зробила Галичина? На другий раз сказала «до побачення». І сьогодні наша Україна не має не те, що там зараз шансів потрапити у Верховну Раду, вони навіть не мають шансів, і їх нема в місцевих органах влади. Тому що нормальний виборець, коли він помилився, він на другий раз просто не голосує за ту партію. Але, шановні пане, погодьтеся зі мною, що наш виборець, якого партія регіонів обдурила раз, він зараз знову піде за неї голосувати. І якщо так, то чим я вам допоможу? Дуже добре. Дуже добре, що ви змінили ситуацію. А хто ваші свої? Тегідко то не ваш? А чекайте. Ну як це не наш? Товариство. Отже, добре, давайте залишимо спокою тих негідників, які вас обдурили. Давайте перейдемо до свободи. Ну, я можу хіба лише приклади привести. От дивіться. Я є 20 років в політиці, в публічній політиці. Я був народним депутатом України. Перший раз за мене проголосувало по виборчому округу, по якому я балотувався, приблизно 50 тисяч людей. Коли я другий раз балотувався по тому самому виборчому округу, за мене вже проголосувало 100 тисяч людей. Це вам є відповідь на то запитання, що люди чомусь на другий раз почали за нас голосувати більше. Кожні вибори, які зараз відбуваються, все більше і більше є підтримка свободи. Дострокові вибори до Тернопільської обласної ради. За свободу голосує 34% мешканців Тернопільської області. Проходить рік часу. Вибори вже строкові, жовтень 10-го року. Свобода отримує вже 52% в міську раду. Отримує мера міста. Що це значить? Це значить, що люди побачили, як ми себе поводимо, як ми діємо на місцях, як ми виконуємо свої гарантії і відповідно нас підтримують. Але наразі це слова, для вас це слова. Тут ви можете інтуїтивно тільки відчувати, хочете ви чи не хочете. Це, знаєте, як ви в магазин прийшли. А я для вас є політичним товаром. І ви собі вибираєте. Ви хочете нас вибрати? Прошу дуже. Ви хочете когось іншого вибрати? Це ваше право. Але це так, як в магазині. Ти зайшов купити цукерку, і ти вибираєш її за обгорткою, і ти не знаєш, що є всередині, але ти ризикуєш. От виберіть таку цукерку, яка буде не тільки за обгорткою вам симпатичною і приємною, а й по смаку буде така, яка вас задовільнить. Але це вже є ваша право.